Поетична збірка «Навала», автором якої є заслужений журналіст України, голова Полтавської спілки літераторів Михайло Любивий, розповідає про героїзм українських бійців, помилки військового керівництва та гіркоту втрат. Це вже 15-та окрема книга нашого земляка. Книга складається, якщо так говорити, з двох розділів. Це поема «Предтечі однієї втечі», де зображено період нашої боротьби, починаючи з 91-го року і до наших днів, де зображено діяльність наших президентів і показано рядового українця з його турботами, з його помислами. Друга частина видання – це цикл віршів з цієї ж тематики. І битися треба, хоч крути, хоч верти. До рани, до болю, хоч важко, звикаєш. Та звикнути як, коли друзів втрачаєш, з якими ще вчора їв кашу і суп з казанчика спільного, рвав з ними пуп, у землю вгризаючись, як у спасіння, пускаючи тут під Горянськом коріння. Щойно книгу презентували, автор побажав передати 100 примірників учасникам АТО. Їх відвезуть бійцям за першої ж можливості. Ви ще сягнете глибини цієї теми і, можливо, пов'яжете і те, що зараз відбувається на Донбасі, ця агресія російських загарбників на українській землі, вона, можливо, і неспроста сталася, тому що Москва відчуває, що ґрунт спливає під її ногами і намагається чіплятися за все, буквально за все. У колі творчої інтелігенції Полтави видання вже назвали першою ластівкою, бо у ньому прозвучали думки, до яких сучасна література ще не звикла. За словами товаришів Михайла Любивого, читаючи його поезії, відчуваєш, як наростає протестна нота.